18 травня в Тисмениці відбулася науково-краєзнавча конференція, приурочена 950-річчю заснування Тисмениці. З Божого благословення розпочалась робота цього зібрання. Відкрив роботу конференції міський голова Богдан Дарчин. З вітальним словом до учасників конференції звернувся голова Тисменицької райдержадміністрації Ігор Овчар. З доповідями на пленарному засіданні виступили провідні історики, краєзнавці, науковці області, а також викладачі Прикарпатського національного університету, в яких була й розкрита історія Тисмениці з давніших часів і до сьогодення. Ну, безперечно, важко охопити всі аспекти, але я вже сьогодні казав, хотілося б, бо маємо славну історію, де охоплено всі літописну книгу, будемо казати, Ігоря Олексійовича Андрухова і Степана Васильовича Гаврилюка, де охоплено всі. А тут є якби вже нові сторінки історії і новітньої історії нашого славного міста. Я думаю, що сьогодні слухачі в залі почули, є цікаві були аспекти погляду на проблему історії Тисмениці і написання її сучасних. Кілька культурних шарів має старовинна Тисмениця, починаючи з часів палеоліту. Курганна група перед в'їздом у Тисменицю і по сьогоднішній день збереглася. Славилась Тисмениця і відомими людьми, і по цей час наше місто зберегло прадавній від ремесла – це кушнірство. На засіданнях секцій уже більш детальніше розкривалась історія Тисмениці, три основні напрямки доповідь та досліджень. Тисмениця крізь призму історії, економічне, політичне та громадське життя Тисмениці, культура, освіта, дозвілля тисменичан. Перша письмова згадка про Тисмениці датується 1062 роком, тож моє старовинне місто розпочало цикл святкувань. Я задоволений конференцією, конференція вдалася, прийшли багато вчених, доповідачів, відомих. Я думаю, що конференція вдалася, прийшли слухачі, зал був заповнений. Ми думаємо, що ми цю конференцію ще роздрукуємо, видамо книжку і будемо досліджувати нашу історію Тисмениці, для того, щоб наші нащадки знали, де живемо, з ким живемо, для кого живемо, для кого жили наші люди, що творили. Адже тільки споживацька така система, яка деколи існує у нас, вона не красить Тисменицю. Я думаю, що нам треба досліджувати культуру тисменичан, роботу тисменичан, і тоді буде і відношення до Тисмениці, до того минулого буде краще. І добрий початок зроблено. Науково-краєзнавча конференція пройшла успішно. Тисменичани дізнались багато нового про своє місто, а виступи будуть надруковані у спеціальному збірнику матеріалів конференції.